До обласного центру з'їхалися 22 хорові колективи ветеранів війни та праці майже з усіх районів Хмельниччини. Усього понад пів тисячі осіб. Обласний фестиваль хорів ветеранів війни та праці – це вже традиційний захід напередодні Дня Незалежності України. Вже в сьоме в нашій області проходить обласний фестиваль ветеранських хорів. До речі, це єдина наша область, де проводиться такий фестиваль. Більше в Україні таких фестивалів немає. Тут зібралися найяскравіші, найцікавіші колективи нашої всієї області. Це і народні колективи, і колективи просто різних підрозділів соціального захисту. Творче життя цих колективів доволі насичене, адже часто виступають з концертами перед своїми земляками, гастролюють Україною. У їхньому репертуарі – пісні Другої світової війни, твори сучасних українських та місцевих композиторів. До Дня Незалежності ми досить багато з ансамблем ретро виступаємо. От, наприклад, от сьогодні у фестивалі, завтра ми їдемо в Вінницю виступати в кінотеатрі «Родіна». Потім в понеділок їдемо в Дерожнянський район, Вовковинці. Так що у нас нагрузка досить велика, але досить приємна наша місія. Діяльність ветеранських хорів не обмежується пісенною творчістю. Піснярі-аматори беруть активну участь у громадському житті. У зв'язку з такими обставинами в країні ветеранські хори багато роботу проводили по збору коштів, матеріалів, таких, щоб відправити їх на допомогу людям на Сході. Хорові колективи ветеранів Хмельниччини зібрали близько 2,5 тонн харчів жителям донбаських міст Слов'янськ і Старобільськ. Раніше казали – буде хліб, буде пісня. Сьогодні пісня матеріалізується у хліб.